Це блок інтенсивної терапії, відділення для надання медичної допомоги хворим на інсульт Хмельницької міської лікарні. Тут у важкому стані знаходяться пацієнти з порушенням мозкового кровообігу. Біля кожного пацієнта працюють нові кардіомонітори, які цілодобово видають на дисплеї інформацію про стан хворого. Кардіомонітори, якими оснащені це відділення, вони виконують дуже важливі функції, а саме вони сигналізують на даний час показники тиску, пульсу, показники насичення крові киснем, сатурація, і ми встановлюємо межі, параметри, які постійно моніторуються, і коли виходять показники за межі, або низький тиск, або високий, або частота пульсу виходить за межі, або насичення киснем недостатньо, або з'являється аритмія серцева, монітор зразу сигналізує про це. Моніторування проводиться в автоматичному режимі, і якщо є якась критична зміна в показниках, сигнал відразу подається на пост медсестри, де розташований центральний монітор, розповідає завідувач неврологічним відділенням номер 1 Ігор Михалюк. Дуже зручно, тому що раніше, якщо треба було моніторувати показники пацієнта, це треба було поміряти тиск, порахувати пульс, поставити пульсоксиметр, подивити сатурацію, то зараз ми це бачимо. Постійно в режимі ми бачимо постійне моніторування і показники пульсу, тиску, насичення киснем і зразу можемо впливати на цю ситуацію. Окрім кардіомоніторів, є й інше обладнання. Усе вітчизняне. Його вартість – 2 мільйони гривень, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Отримано наркозно-дихальний апарат, отримано електрокардіографи, смоктувачі і отримано 12 моніторів, які відслідковують життєво важливі функції організму. У відділенні встановили й новий апарат штучного дихання. Коли в результаті важкого інсульту страдає функція дихання, хворий переводиться на штучну вентиляцію легень, іде інтубація трахеї, це робить анестезіологи. Раніше ми хворі звідси переводили реанімаційне відділення, зараз потреби придання цього апарату переводити немає. Хворий знаходиться тут і відслідковується все. Перші три дні лікування у відділенні медичної допомоги хворим на інсульт відбувається за рахунок коштів з міського бюджету. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.